Смертельна автотроща на Рівненщині. Загинуло щонайменше 26 осіб. Аварія трапилась увечері 3 травня поблизу Рівного на трасі Київ-Чоп. Як повідомляє Нацполіція, водій мікроавтобуса виїхав на зустрічку, де зіткнувся із вантажівкою з цистерною пального. Від удару бензовоз відкинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся ще й з автобусом, та з'їхав у кювет, де вже за мить вибухнув. Вогнем знищено також автобус та мікроавтобус. На момент аварії лише у автобусі перебувало 35 людей. Всього у моторошній ДТП загинуло 26 осіб, 24 пасажири та 2 водіїв. Ще 12 людей поранені та перебувають у лікарні. Дехто у дуже важкому стані. Наймолодшому постраждалому усього 17 років. Нині траса повністю перекрита. Поліцейські, рятувальники та судмедексперти завершують огляд місця події, ідентифіковують загиблих.